І з 1 квітня в Україні більше половини медпрепаратів можна придбати тільки за рецептом. Йдеться про частину знеболювальних та заспокійливих, препарати для серця, артеріального тиску та жарознижуючі. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, перелік рецептурних ліків не збільшився. Тож ще потрібно щоразу йти до лікаря, аби придбати ліки, які раніше продавали без рецептів. Дивимось. 60% препаратів з квітня 2023 року на полицях українських аптек відпускають виключно за призначенням лікаря. Це антибіотики, протисудомні, гормональні, протизаплідні, препарати для серця, артеріального тиску, антидепресанти, релаксанти, стероїдні препарати і частина знеболювальних від кашлю та заспокійливих. Придбати медпрепарати можна як за паперовим, так і за електронним рецептом. Електронний рецепт спрощує українцям життя, тому що якщо в людини хронічна хвороба і певний рецептурний препарат потрібен системно, на тривалий час, то можна не йти додатково до лікаря, а отримати е-рецепт дистанційно. Е-рецепт – це історія про зручність для пацієнта, про нову додаткову опцію. Мова не йде про якісь обмеження чи про те, що ми розширюємо перелік ліків, які стають рецептурними. У Міністерстві охорони здоров'я наголошують, що до кінця воєнного стану можливе використання обох варіантів рецепту. І паперового, і електронного. Пацієнт зможе сам вирішувати, з яким рецептом йому зручніше йти в аптеку. Відпуск ліків за рецептом лікаря не є новиною. З квітня додається лише новий цифровий інструмент – електронний рецепт. Саме він спростить аптечним закладам виконання вимог законодавства щодо рецептурного відпуску лікарських засобів. І головне, таке рішення сприятиме захисту здоров'я пацієнта, відповідальному вживанню рецептурних лікарських засобів та надійному контролю за їх відпуском. У МОЗ назвали міфом те, що відтепер на всі ліки буде потрібен рецепт. Насправді перелік рецептурних препаратів не змінився. Якщо рецепт є, видається, як звичайно. Цього ж ніхто не відміняв ще з 2005 року. Приказ номер 360, він який був, такий є, тільки додавалось те, що будуть ще зараз електронні рецепти і все. Протизаплідні препарати також тільки за е-рецептом або про. Ну, так вони завжди були по рецепту. Насправді більшість лікарських препаратів, на які з квітня потрібен електронний рецепт, раніше повинні були продавати за призначенням лікаря. Просто аптека користувалася відсутністю е-рецептів. І все ж деяке знеболювальне можна і зараз придбати без будь-яких рецептів, зокрема на основі парацетамолу та імбупрофену. Думки ж киян щодо цифровізації системи охорони здоров'я розділились. Ну, я за день купила пару пакетиків, мені хватить. У мене просто нема такої потреби прям сильної. Але взагалі німісіл – це дуже погано, що його подають по рецепту, тому що я без нього не можу. Якщо у людини заболів зуб, вона має піти записатись. Поки туди-сюди – це вже дуже довго, дуже багато часу пройде. А якщо їй потрібно знеболювача або зняти запалення, то я не знаю, на що йти до лікаря. Просто так. Скажемо так, двояко. Просто є ті, хто безконтрольно це приймає, звісно, це неправильно. Але відстояти величезну чергу до терапевта. Після відвідування сімейного лікаря електронний рецепт пацієнт отримуватиме з індивідуальним кодом та номером підтвердження, який потрібно буде показати в аптеці. Що ж до людей, які вже є учасниками програми «Доступні ліки», їм не потрібно ходити до лікаря додатково. Вони можуть скористуватися є рецептами дистанційно. Юлія Нічволода, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».